Слава Богу, брати та сестри, святом жнив сердечно, всіх вітаю. Вдячність я приношу для Творця, Він благословив нас урожаєм, Його милості нема кінця. Дякую йому за хліб щоденний, вдосталь маємо Його ми на столі, бо любов Його до тебе й мене. Бо ж багато хто на цій землі з голоду без хліба помирають, за шматок готові все віддати. Ми ж його щоденно споживаємо, Божа доброта це й благодать. Вдячна я і за джерельну воду, чисту і прозору, як сльоза, бачу я в цю турб... турботу Божу і кажу спасибі небесам. Дякую за овочі і фрукти, їх в садах багато й на полях. Слава і хвала сповняє груди, пісня вдячності бренить в устах, дякую за дивне Боже слово, бо воно є втіхою в путі, в ньому й докір нам, і настанова, в ньому й мудрість, що потрібна нам так у житті, за життя. Хай Богу дяка лине, що донині береже всіх нас, бо багато хто цієї днини не діждались цей святковий час. Любі друзі, свято це осіннє. Заспіваймо Богу слави гімн за усі Його благословіння, бо достойний слів подяки Він. Хай надалі буде милість Божа над всіма дорослими дітьми, щоб минала сила нас ворожа, бо під захистом Господні ми. Я благословінь вам всім бажаю миру та любові, океан, з знем подяки, святом урожаю, всіх правдивих, щирих християн. Слава Богу!